і поговоримо щодо цієї теми з нашим гостем в студії, депутатом Херсонської обласної ради Сергієм Хланем. Доброго дня. Вітаю. Херсонщина – це Україна. Скажіть, будь ласка, от у мене перше питання, яке в мене виникло, можливо, ви знаєте, чим зараз живуть люди, які знаходяться в Херсонській області, можливо, в самому Херсоні? Що, чим там можна займатися, яким чином люди живуть чи виживають? Херсонська область на зараз, правобережна частина Херсонщини і сам місто Херсон є деокупованими. І там на зараз, на превеликий жаль, окупанти, обстрілюючи і обласний центр, і все правобережжя майже намагаються зробити так, щоб життя було неможливим. Лівобережна частина Херсонщини поки що знаходиться під окупацією. Тому давайте почнемо з того, як живе на зараз місто Херсон. Місто Херсон на зараз потерпає від обстрілів. І не тільки місто Херсон, повторююсь, а й ті міста, які знаходяться здебільшого на узбережжі Дніпра. Окупанти щодня ведуть обстріл. За минулу добу більше ніж 80 раз окупанти обстріляли правобережну частину Херсонщини, 9 раз обстріляли обласний центр. І, до речі, я хочу сказати, що обстріл – це не означає один вибух, це може бути серія вибухів від одного обстрілу. Тому ми кожного дня маємо поранених, ми кожного дня маємо загиблих. Єдине, за останні сутки не було загиблих, слава Богу, і це, знаєте, коли немає загиблих, то воно хоч, хоч якось, тому що сумна статистика, вона, на превеликий жаль, майже щодня. Вибачте, а ви сам, коли останній час були на Херсонщині? Знаєте, я намагаюся кожного тижня бути на Херсонщині, але цей раз я був 2 тижні по тому, мав їхати в понеділок, і, знаєте, якраз понеділок був чорним днем якраз для міста Херсона, тому що якраз в понеділок, саме в той день, коли я намагався приїхати в місто Херсон, там був масований обстріл систем залпового вогню, і якраз світлини облітіли всі країну, там, де було і багато загиблих, і багато постраждалих. Але, знаєте, на зараз в місті Херсоні доволі важка ситуація, якраз тому, що не розумієш, коли наступного разу прилетить. От якщо в Києві тут ми розуміємо повітряна тривога, перекриваємось в укриттях там, то в Херсоні повітряна тривога, вона не встигає спрацьовувати, тому що відстань, з якої ведуть окупанти обстріл, настільки мала, що не вистачає часу. Та навіть, я ще раз повторюсь, люди там знаходяться на зупинці, на просто пересуваючи по вулицях. Є багато випадків, коли люди є загиблі від снарядів, які вибухають поруч. Тому що навіть не встигаєш, не то що сховатися, лягти не встигаєш. А ви сказали на зупинках, тобто в місті працює транспорт, комунальний транспорт? Так, звичайно, звичайно. Звичайно, життєдіяльність... Вибачте, а чим загалом, от в економічному плані, чим займаються люди, як вони отримують гроші, чи працюють магазини? От уся ця магазини ситуація... Магазини працюють, працюють мережеві супермаркети, працюють відділення Укрпочти, працюють відділення банків, працюють медичні заклади. Тобто все робиться для того, щоб життєдіяльність міста функціонувала. Хоча я ще раз підкреслюю, незважаючи на всі обстріли окупантів і намагання зробити місто Херсон мертвим містом, в них це не вдається. Хоча небезпека дуже велика. З огляду небезпеки є все ж таки евакуація, і в тому числі безкоштовна евакуація, яка організована військовою адміністрацією. Але частина людей є навіть не з того, що працюють в місті Херсоні. Да, працюють комунальні служби, працюють рятівники, працюють медичні установи. Все працює. Але щодо бізнесу, то тут дійсно важко. Тому що, по-перше, дуже мало людей залишилося на зараз в місті Херсоні. Десь відсотків 20 залишилося від того, що було до моменту повномасштабного вторгнення. Там близько 60 тисяч нараховується орієнтовно в місті Херсоні. Це дуже мало, звичайно. Тому для бізнесу ситуація складна. Складна з точки зору і обстрілів, і безпеки. Скажіть, але є частина людей, яка відмовляється. Чи можливо, чи там є от в самому місті Херсоні або на Херсонщині якісь підприємства, яким критично необхідно працювати? Я не знаю, можливо, якщо вони
припинять свою роботу, то вже вони закриються назавжди, або, можливо, вони щось працюють над якимись стратегічними... Ні, підприємства вони не працюють. Єдине, що працює, це дрібний бізнес, це торгівля. Тобто економічна активність в самому місті Херсоні і Херсонщині, вона навколо тих людей, що залишилися, так, навколо, так, навколо армії. Абсолютно. Да? Нічого виробництва ніякого немає. Ніякого немає. Ну, давайте ще раз подивіться. 11 листопада окупанти під тиском наших збройних сил відійшли на лівий берег. Окупанти, коли залишали місто Херсон, де всю правобережну частину Херсонщини, вони залишили її без світла, без води, без зв'язку. Тобто було знищено все, що можна було знищити. Майже місяць всі служби працювали для того, щоб повернути елементарні побутові умови для громадян. Пане Сергій, вибачте, що я вас перериваю. У нас зараз буде включення саме з Херсону. Не досить гарний зв'язок, тому давайте зараз оперативно підключимо людину, щоб поспілкуватися. Отже, 256 днів Херсон чекав на українських захисників. Нескорений, незламний. Місто, у якому люди зупиняють танки голими руками, а навпроти озброєних окупантів мітингують. 11 листопада – історичний день. Наші бійці видворили росіян. Як це було, подивимось. Він чекав. Чекав 256 діб. Душу діло виповно, за Бога. Херсон – це українське місто. Ми повернемо його. Обов'язково. 11 вересня 2022 року. Він дочекався. Чотири тисячі квадратних кілометрів. Понад 90 населених пунктів. Херсон – це Україна. І зараз з нами на зв'язку з Херсону Дзюбенко Анатолій та Дорошенко Марія, представники благодійного фонду «Я допомагаю». Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як, я так розумію, ви зараз перебуваєте на Херсонщині безпосередньо? Так, вже два тижні. Яка там ситуація? От що ви бачите? Можливо, ви зараз можете сказати, яка допомога найбільше необхідна людям? На Херсонщині зараз ситуація така, що кожного дня це обстріли по всій території Херсонської області правобережній. Кожного дня ведуться обстріли, і як ми знаємо, нещодавно відбувся обстріл по місту Херсон, де на зупинці загинули люди. Тобто люди, які просто чекали транспорту, щоб повернутися там додому з роботи чи поїхати на неї. Ось така ситуація зараз в Херсонщині. Ну і окрім цього, що розуміло, не було жодного дня, щоб ми не чули вибухи. Ми возили гуманітарну допомогу від фонду села напроти окупованої нової Каховки наступного дня. Туди був дуже сильний обстріл, загинуло 3 людини і, здається, 8 або 11 поранені повезли до шпиталю. А потім ми знімали інтерв'ю в іншому місці, Анатолій розкаже, що сталося з стільцем. Так, ми записували інтерв'ю, ми у фонда беремо інтерв'ю у людей військових, чи людей, які мешкають безпосередньо в зоні, де ведуться активні бойові дії. І буквально після нашого від'їзду, через пару годин, почався обстріл снарядами 9М22С, це магнієві снаряди, запалювальні. Ось, і згорів повністю той стілець, на якому ми сиділи і спілкувались. Тобто ризик був так, якщо б трішки по часу не зівпало, то був би ризик безпосередньо для вас, так? Я правильно розумію? А яка мета от цих обстрілів? Це перше питання. І друге питання.
досить банальне. Чому люди не евакуюються? Чому вони залишаються там? Ну, мета обстрілів, на нашу думку, це просто залякати людей. І куди саме вони стріляють, ніхто не знає, тому що це житлові квартали і просто населені пункти. От з людиною, якою ми передавали допомогу, біля її будинку, там поцілили 7 снарядів поруч. Там мешкає просто сім'я, в якій було двоє дітей. Тобто, яка мета обстрілів? Ну, одному Богу, що в них там на одниці. Ну, просто хаотично гатять в будинки, по вулицям, куди завгодно. Ну, і чесно, це жесть. Чому люди залишаються на цій території, якщо є існує ризик обстрілів постійної? У людей немає можливості, ви розумієте? Ми часто пишемо на власних сторінках, що кричати з сторінок своїх соціальних мереж, чому вони не уїжджають, це одне, сидячи в мирних містах і маючи якісь заощадження. Ми буквально вчора розвозили одяг, харчі, гігієну родинам, котрі просто не мають взагалі коштів на те, щоб... Ну, вони взагалі ніколи нікуди не виїжджали, розумієте? Там тупо маленьких дітей. Ну, тут питання мати, як людина, бої була затягнута не вище там 3-4 тисяч гривень, яка наразі залишилась без роботи, тому що в Херсонській області не всі підприємства, на жаль, працюють, як і по всій Україні. Як люди можуть збратися і десь поїхати? Ви також повинні всі розуміти, що людина, яка там стало жила в одному місці, і ми знаємо, сільське населення не дуже подорожувало не тільки по Україні, навіть там в Європі жодного разу не бували. Вони в більшості містах України не бували. Як ці люди можуть ось зібрати останні речі і кудись поїхати? Ну, розуміння, куди їм їхати? Я розумію вас про те, що ви говорите. Про те, якщо на одній стороні потреба переїхати, коли не маєш коштів, а на іншій стороні постійний ризик смерті, то ситуація вже не така однозначна. Проте зрозуміло, що якась кількість людей для них, можливо, і легше бути під ризиком, ніж робити от рухи, кудись рухатися. Яким чином ці люди виживають? Дивіться, люди готові якби переїжджати, якщо б у них було розуміння, що і куди їм рухатись. Ну, взагалі, ну, просто по всій Україні. І також розуміння того, що людині дуже важко залишити своє помешкання і місце, тому що в неї більшість людей тут залишились батьки похилого віку, є інваліди, є дуже маленькі діти, і нерозуміння того, що робити саме з ними без власного транспорту, ну це питання дуже таке. А чи існує якісь програми допомоги з приводу евакуації від держави? Можливо, не тільки надання транспорту для самої евакуації, а й пропонують якісь варіанти десь, де можна зупинитися, наприклад, якщо виїхати з Херсонщини? Знаєте, що я вам скажу? Як би це прискорбно не звучало, немає можливості на сьогодні закрити конкретні регіони, щоб всі їх масово переселити в інші місця. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, як люди переїжджали і всі кричали, чому такі високі ціни. Чому те, коли мені знайомі кажуть, що ось люди не можуть себе забезпечити. Нам тут зараз допомагає родина, у них склад згорів на зерном більше ніж на 3 мільйона гривень. Люди жили в Одесі, коли була окупація, за 15 тисяч на 4 людей знімали однокімнатну квартиру, де кожного дня до них підходили і отак от дивились, ну що там, понаїхали. Ну так є ці захищаті свій Херсон. Ну це, звичайно, люди після деокупації повернулись, і вони зараз боронять країну, наскільки можуть, вони допомагають повністю нам з волонтерством. Ну, про що ми повинні пам'ятати, що, дивіться, є фермери і в Херсонській області, є дуже багато фермерських господарств, які зараз займаються тим, намагається розмінувати і починати садити культури. Як ми всі знаємо, тобто кажуть, що економіка повинна працювати. Незважаючи на те, що йде війна,
у нас повинні бути власні ресурси і забезпечення роботи. Люди намагаються в тому плані, щоб запустити заново свої підприємства власними силами, відбудовувати ці, ну, засіти поля і починати працювати. Розумієте? А що потрібно людям тут для місця, щоб вони жили, ваше питання було, то мені здається, найважливіше – це безпосередньо якісь програми, які були направлені саме на відновлення тої інфраструктури, яка була вичинена, щоб забезпечити людям нормальне існування. Це як село Правдина є, яке вже рік без газу, освітлення і опалення. Так? В них немає взагалі там, ну, нічого не відновлено. І це деокуповане село. Тобто важливо відновити інфраструктуру, яка працює, щоб забезпечити людей можливістю існування і повертатися їм потроху до своєї роботи. Розумієте? Я так розумію, ну, що ви кажете, насправді, що є досить багато очевидних потреб, не треба шукати спеціальні якісь потреби, газ, освітлення, робота. Саме найбанальніше, це вже буде досить добре. Скажіть, у мене ще одне, останнє питання для вас, коротка відповідь. От за той час, що ви перебуваєте на Херсонщині, чи бачите ви, от, що ситуація покращується? Чи можете ви так сказати? Звичайно, покращується, тому що місцева намагається всіми силами відновлювати живлення. Навіть в тому населеному пункті ми зараз знаходимося, це село Станіслав. Тут під час того, як воно було вже деокуповано, відновили освітлення вже, ось наразі дали можливість там водопостачання, тому потрохи влада працює і місцева адміністрація нинішня, тобто робить кроки на те, аби відновити і дати можливість людям тут повертатись до нормального існування. Але багато від людей залежить. Люди також йдуть на зустріч і, ну, намагаються щось зробити. Це не те, що тільки влада, але і люди місцеві, вони також дуже активні. І це великий бонус, ну і плюс. Дуже вам дякую. Тут дякую, що ви долучилися. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. І дякую за те, що ви робите для людей на Херсонщині. От безпосередньо надіюся, що ми ще з вами поспілкуємося. Усіляких вам успіхів у вашій діяльності. Я нагадаю, що в нашому ефірі було Дзибенко Анатолій та Дорошенко Марія, представники благодійного фонду «Волонтери», які працюють зараз на Херсонщині. А ми повертаємося до нашого гостя, до депутата Херсонської облради Сергія Хланя. Скажіть, будь ласка, ми вже з вами поговорили на рахунок тих підприємств, які зараз, ну, знаходяться під контролем України. І ви кажете, що немає можливості для них працювати. Загалом вони залишилися, чи їх вже немає? Це руїни. Ну, дивіться, те, що можна було пограбувати, то окупанти пограбували перед тим, як вони забиралися з Херсона і з правого берега Херсонщини. Тобто тотальне розграбування було, і, до речі, не тільки приватні підприємства, а й комунальні, і державні підприємства, все, що було цінне. Це окупанти вивезли. І ще раз підкреслюю, після того, як вони вивезли все, вони ще й інфраструктуру замінували, підірвали, зв'язок, електрика, все, що можна було підірвати, маленька ремарка, а щось пов'язане з сільськогосподарськими землями? Сільськогосподарські, дивіться, от сьогодні в одній з громад Херсонської області, в Високопільській громаді, двоє людей загинуло на тракторі, тому що вийшли в полі працювати, на весняно-польові роботи, підірвалися на міні. Тому на сьогоднішній день, поки є рекомендація від адміністрації, не працювати, доки не буде проведено розмінування. Тотальне замінування Херсонської області. Ще розмінування триває, але попереду дуже багато роботи. І тут стосується не тільки полів, а й пересування. Пересування на зараз є відкриті дороги, де можна пересуватися, і вони є в переліку на сайті військової адміністрації. А ще багато доріг місцевих, особливо польових доріг, їм не рекомендовано користуватися, навіть заборонено. Є вивіски, міни. І багато таких випадків є, коли люди не дослухаються цих порад і підриваються на своєму приватному транспорті. Тому з сільським господарством поки що дуже складно. Поки не буде проведене тотальне розмінування і підтверджене розмінування, виходити на весняно-польові роботи в деокупованій Херсонщині неможливо. Дякую вам за відповідь. Ми ще
повернемось до цієї теми. А зараз я хотів би запросити до студії свого колегу Кирилу з оперативною інформацією. Тож, Кирило, тобі слово. Так, дякую. 2,5 мільярди доларів для бюджетників та переселенців. Світовий банк оголосив про виділення додаткової допомоги українському уряду. Гроші мають піти на виплати зарплат працівникам бюджетної сфери, пенсій та підтримку внутрішньопереміщених осіб. Перші транші будуть перераховані, щойно фахівці Світового банку перевірять цільове призначення грошей, говориться у повідомленні міжнародної фінустанови. Продався за рублі російській поліції. У Куп'янську затримали місцевого, який під час окупації добровільно пішов служити до створеної загарбниками поліції. На посаді експерта-криміналіста він допомагав фабрикувати справи проти учасників місцевого опору. Підкидав речові докази українським патріотам, а російські слідчі заводили на них кримінальні справи. Після звільнення Харківщини колаборанта затримали спецслужби. Тепер запроданцю загрожує до 15 років в'язниці з конфіскацією майна. А у мене відразу виникло питання до нашого гостя. Пане Сергій, скажіть, будь ласка, багато було колаборантів після звільнення Херсонщини? Багато їх знайшли? Знаходять щоденно, затримують. Є вже вироки до деяких колаборантів. Були такі колаборанти і були затримані, які допомагали логістично поставляти військову техніку рашистам в Херсон. Залізницею. Є такі колаборанти, які допомагали в пропагандистських матеріалах і роздруковуючи, і розміщаючи пропагандистську рашистську інформацію в окупованому тоді ще Херсоні. Також були випадки, які співпрацювали з поліцією. Тобто кожного дня є викриття таких злочинців і, знаєте, дуже великий суспільний запит зараз в Херсоні, щоб кожен колаборант, який працював з окупантами, поніс відповідальність. І саме люди на зараз, херсонці, допомагають і Службі безпеки України, і правоохоронним органам. До речі, для цього є створена гаряча лінія, де люди можуть звернутися, написати заяву для того, щоб кожен злочинець, кожен колаборант обов'язково поніс відповідальність. Це добре, це дуже добре. Дякую за відповідь. Я піду далі готуватися, повернусь згодом до вас. Так, дякую, повертайся, Кирило. Я хотів би продовжити тему Херсонщини, підприємств, економіки. Отже, Херсонщина – потужний регіон з розвиненим виробництвом та сучасними підприємствами. Деякі холдинги вже відновили роботу, проте багато виробничих потужностей поки ще чекає на деокупацію. Завод компанії «Чумак» у Каховці з перших днів вторгнення опинився в окупації. Згодом змогли перенести виробництво до Волинської області. Також великий завод переробки томатів знаходиться в поки окупованому місті Гола Пристань. Експерти підрахували, що цього року переробка томатів скоротилася більше ніж на 70%. Також в Херсоні працював завод з виробництва молочних продуктів «Данон». Його було пошкоджено внаслідок обстрілів, проте частину потужностей вдалося перевести на Полтавщину. Окупанти заподіяли шкоди і найбільшій у Європі птахофабриці «Чорнобаївська». В результаті бойових дій загинуло близько 5 мільйонів курей. Також окупанти розграбували десятки аграрних компаній на півдні України. Пане Сергій, от я вас питав, чи працює якісь підприємства наразі в Херсонській області? Ви кажете, що нічого не працює. А чи на окупованій частині Херсонської області працюють якісь підприємства? Знаєте, якщо казати про крупні підприємства, то якраз ви пригадували завод «Чумак», який окупанти намагалися розкрасти. Спочатку вони намагалися його запустити. Вони у власника, яким є панда, індус, і він є власником цієї компанії, він не знаходився, він виїхав з окупованого Херсона, він не знаходився, і він сказав, що підприємство працювати в окупації не буде. Саме тому, якраз завдяки тому, що вони вивезли електронне обладнання, яке запускало і фактично
контролювало виробництво. Окупанти намагались запустити, але якраз програмне забезпечення, якого в них не було, не дало їм змогу це зробити. І саме зараз ідуть повідомлення з Каховки, що окупанти почали демонтувати обладнання і просто його вивозити з міста Каховки. Тобто, як зазвичай роблять окупанти, вони роблять тотальний пограбунок. Так само відбувалося і з фермерськими господарствами. На початку окупації окупанти вивозили абсолютно всі статки зерна, які були, але згодом почали закликати: ви працюєте, виходьте в поля, працюйте, буде все нормально. Деякі, хто дослухався до окупантів і почали працювати, окупанти все одно після того, як урожай, скажімо так, підійшов і було час збирати, то все одно почали грабувати те, що люди виростили. Тому на зараз казати про якесь виробництво на окупованій території неможливо. Ті заводи, які були, вони не працюють. Аграрні підприємства, ви знаєте, є, на превеликий жаль, частина колаборантів, які залишились і перереєстровують свій бізнес за російським законодавством. Ті намагаються на сьогоднішній день працювати. Ті підприємства, які категорично відмовляються робити перереєстрацію за законами окупантів, ті підприємства на сьогоднішній день окупанти, як вони кажуть, націоналізовують, а фактично грабують і передають тим колаборантам, які погоджуються працювати. Зараз обговорюємо з нашим гостем в студії питання Херсонщини та землі. Трішки хотілося б додати інформацію щодо, так би мовити, неба. А саме я звертаю увагу наших глядачів на наші соцмережі, зокрема на телеграм-канал Ukraine World News і на новину, яка з'явилася в нашому телеграм-каналі, а саме, що папі Римському подарували браслет з Азовсталі та пачки солі з окупованого Соледару. Якщо вам цікава оперативна інформація, то долучайтеся до наших соцмереж та слідкуйте за нашим сайтом. А я хотів би повернутися до нашого обговорення, пане Сергій. Ви сказали, що націоналізуються підприємства. Вони намагаються їх запустити на окупованій території, або так само, як ситуація з заводом, про який ми щойно говорили, просто вивозять. Ні, по аграрним підприємствам інша ситуація. Вони створили там такий, скажімо, круг колаборантів, які на сьогоднішній день погоджуються працювати за тими законами, які виставляють окупанти і, відповідно, колаборанти. На зараз так зване Міністерство аграрної, не знаю навіть, як вони там називаються, в окупаційному їхньому уряду, міністри, вони там себе всіх міністрами поназивали. Едуард Рипілєвський, це, до речі, колегою важко його називати, але ми працювали з ним в обласній раді, він депутат обласної ради також, і він залишився в окупації і продовжує співпрацювати з окупантами. То якраз він на зараз займається тим, що вмовляє тих підприємців, які залишились, працювати. В тих, кого вони збираються націоналізовувати і відбирати землю, вони будуть перерозподіляти цю землю між тими, хто залишається і продовжує роботу з окупантами. Тобто ось такий перерозподіл і землі, і, до речі, майна всього, що було. Тобто все те майно тих підприємств, які відмовляються про реєстрацію, воно буде теж розподілятися між тими колаборантами, які залишились. Тобто я правильно розумію, що зараз ми говоримо здебільшого саме про аграрні підприємства, де основним активом є земля, так, а не якісь великі... Чи є якісь заводи промислові? Промислових заводів важливих немає. Дивіться, є земля, є ферми, є ферми з молочного производства, виробництва, є ферми, там сирне виробництво. Є доволі такі потужні агропромислові комплекси, зазвичай техніка, да, для обробки полів, ну і система зрошення, тому що Херсонщина, вона зона ризикованого землеробства, там система зрошення, це дороговартісна система, але вона є, вона працює, і саме ці активи вони намагаються перерозподіляти. Ще один великий бізнес, який був в Херсонській області, це вітрова енергетика.
І саме Віндкрафт Україна, в них було більше, ніж 100 вітряків. На зараз окупанти оголосили, що це їх здобуток, і вони намагаються за рахунок цих вітряків забезпечити енергопостачання окупованої частини Херсонської області. Тобто, що сказати простими словами, вони вкрали ці вітряки, і зараз ці вітряки будуть запускати для того, щоб в них була електрика. А чи не є це легкою ціллю для нашої? Для нашої зброї, для нашої артилерії. Чи є якась логіка не вражати отакі промислові об'єкти для того, щоб коли ми повернемо, щоб вони все вітряки, я не думаю, що вітряки – це є там стратегічна якась ціль. І, до речі, треба розуміти, що ракети, вони так само дорого вартують. І бити по вітрякам, краще бити по техніці і там, де збираються рашисти. Нехай туди прилітає, куди ще не прилітало, як то кажуть. Дякую вам за відповідь. Хотілося б передати слово моєму колезі Кирилу, який працював над оперативною інформацією і зараз прийшов до нас в студію з результатами своєї роботи. Так, приступлю до неї. Так. Литовці продовжують вражати. Громадяни країни зібрали 14 мільйонів євро на придбання радарів для українського війська. Про це повідомив координатор збору Андріус Тапінас. Кошти зібрали за 4 тижні. Підсумкова сума майже втричі перевищила запланований збір у 5 мільйонів євро. Для розуміння, одна радарна установка коштує близько мільйона євро. Їздив із гранатою у кишені. У столичному метро затримали озброєного пасажира. Поліцейські зупинили чоловіка на станції Мінській для перевірки. І з'ясувалося, що в того при собі бойова граната F1 та запал до неї. Звідки він взяв боєприпас, зараз з'ясовують слідчі. Зловмисник нині під нічним домашнім арештом. За незаконне зберігання і носіння боєприпасів йому загрожує до 7 років ув'язнення. Автолюбителі, що заправляють свої машини 95-м, за літр палива сьогодні в середньому викладуть з кишені 47 гривень 9 копійок. Дизельна АЗС коштує 49,99, а за газ правлять 22 гривні 86 копійок. Поки що це в мене все. Я піду готувати добірку свіжої інформації, підсумкову, і повернусь часом до вас. Дякую тобі за інформацію. Чекаємо тебе в студії знову. Дякую. Я хотів би перейти до наступної інформації, яка в нас є. А саме про контрнаступ. Контрнаступ вже близько. Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що Україна вступає у новий період війни з головним завданням – перемогти. Наразі триває підготовка до українського контрнаступу. Урядовець зазначив, рік тому наша держава прийняла бій, який багато хто вважав безнадійним. А Україна не лише вистояла, але й дала відсіч ворогу. Перші леопарди в Україні. Зустріли їх міністр оборони України та прем'єр Денис Шмигаль разом із колегою Польщі, польським прем'єр-міністром Матеушем Моровецьким. 4 одиниці «Леопард-2» вже скоро боронитимуть українську землю. Першими їх протестував Олексій Резніков. Які перші враження? Перепрошуємо, де? Побачили міністра, очільника нашого Міністерства оборони в танку. А зараз хотілося б долучити до нашої розмови експерта військового Романа Світана. Чекаємо на нього. Доброго дня! Вітаю вас! На жаль, зараз технічні проблеми, ми їх вирішуємо, зараз повернемося до нашого включення. А я хотів би задати нашому гостю питання. Як ви думаєте, коли почнеться контрнаступ? Вбачаючи те, що нам постійно приходить інформація щодо того, що ми отримуємо ту зброю, яку ще нещодавно навіть не збиралися нам передавати.
Ну, всі чекають контрнаступу, і, до речі, останні події, останні обговорення, які ми бачили, в тому числі і зі світовими лідерами, сказали, що чекати не треба, треба контрнаступати, чекати навіть цього озброєння, яке нам пообіцяли, не варто, а треба займатися тим, щоб починати переходити в контрнаступ, але треба розуміти, що контрнаступальні дії – це дуже відповідальні дії, які несуть за собою, ну, відповідно, і життя наших хлопців, тому що наступ – це завжди складна операція. І я думаю, що якраз цим питанням краще звертатися до військових. Ну, а Валерій Залужний чітко сказав, що нас чекає попереду операція, яка буде деокуповувати рідні території. А я сподіваюся, що все ж таки це буде моя рідна Херсонщина. Я сподіваюся, що контрнаступ почнеться якраз з Запорізького напрямку, там, де можна розсікати. І багато вже про це казали, і багато експертів про це казали, щоб розсікати угрупування ворога і деокуповувати Херсонську, Запорізьку область, якраз розсікаючи там ворога. І, як то кажуть, отой сухопутний коридор, про який вони багато кажуть, окупанти, і в їх пропагандистських матеріалах, щоб його не було. І це буде початок якраз деокупації. Пане Сергію, отже, долучаємо саме військового експерта до нашої розмови, поки не пана Залужного, але також поважного військового експерта Романа Світана. Скажіть, будь ласка, де і коли нам чекати на контрнаступ, з вашої точки зору? Кінець марта, однозначно, не раніше. Где-то ще несколько недель росіяни будуть виконувати наступальні дії по трьом фронтам – Донецькому, Луганському, частю Харківському районі. В основному це в районі Куп'янська. Может быть, попробуют в районе Запорожского фронта как-то провести некоторые маневры, но не более того, для того, чтобы отвлечь нас. Где-то несколько недель. После того, как они начнут выдыхаться, количество сил и средств россиян понятно. Количество отминусованных и россиян, и техники тоже, в принципе, понятно, можно рассчитать. Я думаю, уже где-то к концу марта начнутся наступательные действия. Здесь однозначно согласен с товарищем, с нашим, мы будем выходить на Азовское побережье. Вопрос, где, с какой точки, в какую точку, это уже будет решать, конечно, наш главком, но однозначно отсечение и рассечение сухопутного коридора. Тобто я вас правильно розумію, що росіяни зараз здійснюють свій наступ, який ми бачимо, те, що вони знали, Донець, Луганськ та Харківський напрямок в районі Куп'янська, і ми чекаємо, коли вони виснажаться. І от більше того, що ми вже бачимо від країни-агресора, ми не побачимо. Не більшого натиску, не якогось зміни тактики. Оцей недолугий спроба тиску на наших військових в Донецьку, Луганську та Харківській області – це і є їх наступ. Чи можемо чекати чогось надзвичайного? Однозначно, увеличиться раза в два, мабуть, давлення увеличиться. Так, количество військ все-таки достатньо, їх около 400 тисяч, десь по 100 тисяч на кожне направлення. Это как минимум, потому они увеличат однозначно наступательные действия в ближайшее время, когда уже все зайдут, будут определенные погодные условия. Сейчас уже переход на положительные температуры. И однозначно Луганское направление будет активизировано, плюс часть Запорожского, еще раз повторюсь, чисто для связывания наших войск. Естественно, южная угледарское направление. То есть они точно усилятся, по крайней мере, но это дойдет до определенной точки через пару, может быть, недель. Дальше плато, где-то неделя-две, и на спаде мы начнем контрнаступательные действия. Это самый оптимальный вариант обточить наступающие войска российские и дальше их уменьшить их боевой потенциал и именно на этом этапе начать свои наступательные действия. К этому времени мы уже будем готовы, к нам зайдет то вооружение, которое нам пообещали, и оно идет однозначно, мы научимся. Будут подготовлены определенное количество бригад уже на новом вооружении, и дальше начнут они действия. Но на каком направлении? Общее направление понятно, еще раз повторюсь, пересечение
сухопутного коридора. Это вызовет сразу обрушение фронта и Запорожского, и Херсонского. Им придется уходить в Крым. А вот направление – это уже интрига і задача нашого генштаба. Наразі, якщо ми будемо контратакувати в напрямку Запорізькому та Херсонському, чи це не ослабить наші позиції в інших частинах, на інших частинах фронту? Зокрема, на Донбасі, або, можливо, навіть на півночі, там, де весь час нас нібито лякають наступом зі сторони Білорусі. Однозначно ніхто не буде знімати ті частини, які зараз виконують оборонительні задачі і на севері країни, в северному операційному регіоні, і, звісно, по Харківській і Сумської областях, даже, може бути, увеличать. Любое наступление, которое будет нами производиться, оно будет производиться за счет резервов, за счет тех готовящихся на данный момент частей, подразделений, бригад, которые как раз будут уже с новым вооружением, с новым натовским вооружением, с тяжелой техникой, с легкой броней, усиленной, может быть, даже и авиационной составляющей. Есть информация о передаче МиГ-29-х, Су-24-х, я думаю, они тоже к этому моменту уже подойдут. Это те самолеты, которые могут нести и натовские средства поражения авиационные, и включая и управляемые бомбы, ракеты, воздух-земля, то есть работать и как штурмовики, и как бомбардировщики. Пане Сергій, питання до вас. От ви коли були останнім часом на Херсонщині, ваше відчуття від людей, вони чекають на цей контрнаступ, на цьому напрямку, чи ні? Звичайно. По-перше, я хочу сказати, що в Херсоні і в правобережній частині Херсонщини люди потерпають від обстрілів, і саме якраз деокупація лівобережної частини Херсонщини зробить можливим нормальну життєдіяльність в місті Херсоні. До речі, як вона зараз є в місті Миколаєві, і ми всі пам'ятаємо, як Миколаїв потерпав, до речі, не від таких обстрілів, як зараз Херсон, тому що Херсон потерпає в тому числі і від артилерії, в тому числі навіть від мінометів. В Миколаєві такого не було, але зараз Миколаїв живе відносно спокійно. І коли ми зможемо деокупувати лівобережну частину Херсонщини, це означає, що Херсон може повертатися до нормальної життєдіяльності. Відносно нормальної, розумію, в умовах війни. Але все ж таки деокупація лівобережної частини Херсонщини – це нормальне життя для міста Херсона і правого берега. Це раз. А для людей, які знаходяться на лівому березі, то, знаєте, це взагалі біль. Тому що з першого дня Херсонщина окупована, і лівобережна частина Херсонщини знаходиться під окупацією, і там люди єдине, чим живуть, це надією і вірою в деокупацію якраз рідної землі. Пан Роман зазначив, що, можливо, контрнаступ почнеться вже за підтримки нового виду озброєння літаків. Чи можна так собі вважати, що от як тільки ми почуємо, що вже нам дають літаки, і тоді це буде сигнал до того, що контрнаступ буквально в кілька днів почнеться? Я б не прив'язував би це, можливо, тільки до літаків, тому що ми бачимо там обережні заяви, в тому числі і Байдена, щодо передачі літаків F-16, що вони не дуже потрібні на сьогоднішній день Україні, а більш потрібні саме «Хаймерс», снаряди для «Хаймерс», артилерія і, відповідно, важке озброєння, танки тощо і бронетехніка. І саме ця допомога вже йде в Україну. І плюс ті наші хлопці, які знаходяться на навчанні в країнах-партнерів, вони на зараз повертаються і якраз за допомогою цієї техніки, навчених наших хлопців, все ж таки можна буде казати про початок контрнаступальних дій. Але, звичайно, що в військовій науці, да, тут потрібен повний комплекс і артилерія, і піхота, і важка техніка, і авіація. Ну, тут, я думаю, вже краще військовий експерт. Хотілося б уточнити у пана Романа, якщо у нас не буде літаків, чи можливо здійснювати контрнаступальні дії от на Херсонському напрямку? Знову ж таки, наскільки мені відомо, є така інформація, що росіяни там будують оборонні споруди. Чи можливий такий контрнаступ без літаків?
F-16 действительно будут попозже, это согласен. Дело в том, что сейчас принято решение о передаче нам по системе замещения МиГ-29 и Су-24, модернизированных от наших партнеров, от словаков, от поляков. Есть еще несколько стран, которые просто не хотят подсвечивать это. Мы можем получить несколько эскадрилей самолетов советских старых, вроде как и МиГ-29, и Су-24, но они модернизованы. Они модернизированы израильскими компаниями до определенного состояния, когда они уже могут часть вооружения авиационных нести под полукрыльями и работать как минимум по земле. Хотя там некоторые позиции есть, они могут работать и как система противовоздушной обороны в режиме перехватчиков, то есть увеличивать уже нашу способность ПВО. Потому я как раз это имел в виду, то есть передачу именно этих самолетов. А в принципе этот вопрос решен, я думаю, просто вопрос техники. Потому мы, может, даже не увидим или не услышим о передаче этих самолетов, она будет просто произведена. Это МиГ-29, Су-27, но мы просто начнем выполнять наступательные действия. Но наступательные действия будут выполняться однозначно с поддержкой авиации. И оптимальный вариант именно с поддержкой вот этой модернизованной, по крайней мере, под натовские стандарты техники. Дякую вам за вашу відповідь. Хотілося б ще одну тему обговорити щодо постачання зброї. Проте не Україні, а Росії від Китаю. І ця інформація звучить так. НАТО помітило ознаки того, що Китай розглядає і, можливо, планує надіслати зброю Росії. Про це заявив голова Альянсу Єнс Столтенберг. Генсек зазначає, наразі таких поставок не фіксувалося, проте плани в Піднебесній обговорюються. Нагадаю, американські посадовці вже попереджали Китай про неприпустимість передачі зброї для російської агресії в Україні. Примітно, що на тлі заяв про постачання зброї росіянам, Китай пропонує Україні свій мирний план. Його пункти коментував на прес-конференції президент Володимир Зеленський. Китай там говорить про нас. Що я можу сказати? Територіальна цілісність там співпадає. Я вважаю, що там є повага до територіальної цілісності. Там не вказано, до якої країни, але порушена територіальна цілісність нашої держави. Там говориться про ядерну безпеку, мені здається, дуже важливо. Це співпадає з інтересами світу і нашої держави. Якісь пункти є, які зрозумілі мені, те, що вони сказали, якісь думки. Є думки, з якими я не погоджуюсь. Весь світ, мені здається, не погоджується, але тим не менш, це вже щось. Пане Роман, от не про мирний план Китаю, а от про першу частину, про те, що Китай може постачати свою зброю до Росії. Є така інформація про те, що нібито вже домовлено постачання 100 безпілотників китайських. Як ви можете це прокоментувати, можливість цього? Це по-перше. А по-друге, загалом, якщо це правда, чи це якимось чином може змінити хід бойових дій, чи ні? Китайці можуть поставляти, тільки не напрямую. Вони точно будуть намагатися поставити своє вооруження росіянам, так як вони зараз заінтересовані в тому, щоб Росія не проиграла в этой войне, то есть будут делать все возможное, и политическое, естественно, экономическое, и военную помощь будут предоставлять россиянам. Но только не напрямую, потому что прекрасно понимают, что если будут прямые поставки, они будут отслежены разведками, и, естественно, Китай попадет под очень жесткие, мощные экономические санкции, а этого Китай, наверное, боится больше, чем развала России, то есть поражения России. Потому Китай будет выполнять поставки, скорее всего, через своих дронов, через свои прокладки. Это Беларусь, это Иран, это Северная Корея. Оптимальный вариант, допустим, те же дроны или снаряды поставлять через Иран, снаряды в чистом виде поставлять через Северную Корею, а дроны еще поставлять через Беларусь. То есть, в принципе, есть у него эти три страны, три таких дрона, прокладки, и вот он будет их однозначно использовать. Не принесут они, никак не переломят ситуации на линии фронта, так как количества однозначно не будет хватать для выполнения определенных боевых задач российскими войсками. У нас есть сейчас хорошая
уже система противовоздушной обороны, есть определенные противодронные системы, которые положат не только Россия, не только китайские, российские, в принципе, любые дроны. Сейчас нам помогает несколько стран, которые ведущие как раз страны в этом виде вооружений. Потому однозначно мы и от них прикроемся. Но вот первый дрон китайский, который будет приземлен, то у китайцев, я думаю, после такого рода информационной бомбы уже начнут подгорать те места, которыми они будут принимать это решение. Я думаю, перекроем. Как только появится первая такого рода информация, перекроем движение. Дякую вам за відповідь і дякую вам за участь у нашому ефірі. З нами мали щойно розмову з нашим гостем, військовим експертом Романом Світаном. Дякуємо йому. І вам також дякую за розмову в цій годині. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами.